Земля планета сонячної системи. Наша планета дуже змінилася за час свого існування. Учені вважають, що Земля сформувалася з хмари пилу і газу. Цей процес тривав кілька десятків мільйонів років. Спочатку це була розплавлена куля з гірських порід, поступово охолоджуючись земна поверхня, ставала твердою. Сучасна земля має ядро, що перебуває в рідкому стані, та дві тверді оболонки, які складаються зі скельних порід і металів. З часом на землі почала формуватися атмосфера, склад якої спочатку дуже відрізнявся від теперішньої. Вода, що утворилася в атмосфері, заповнила всі земні заглибини та виник світовий океан. Серед води постали частини суходолу. Внаслідок різних природних процесів вони опускалися і піднімалися, переміщувалися по поверхні землі, з'єднувалися і знову розходилися. Цей рух триває і досі. Земля, єдина планета сонячної системи, яка завдяки наявності води і атмосфери придатна для існування живих організмів. Життя на Землі зароджувалося і розвивалося в досить складних умовах. Зміни в атмосфері, постійні природні катастрофи, тривалі льодовикові періоди тощо. Мільйони років тому на планеті господарювали величезні динозаври і інші гігантські тварини. Більшість давніх живих істот давно вимерли, поступившись місцем сучасним видам тварин. Під впливом сонячних променів і достатньої кількості вологи стрімко розвивалися рослини. Вони забезпечили киснем для дихання та продуктами харчування тварин і людей, які з'явилися на планеті кілька мільйонів років тому. Люди швидко вчилися господарювати на землі, добувати їжу, виготовляти знаряддя праці, пристосовуватися до кращих умов життя. За тривалий період своєї діяльності людина змінила вигляд планети Земля і здебільшого не на краще. Але люди не повинні забувати про власний вплив на природу і ті зміни, які завдяки їхній діяльності відбуваються в довкіллі. Кожен із нас повинен усвідомлювати відповідальність, яку ми несемо за збереження нашої планети для наступних поколінь.